суботу, 6 квітня, у середмісті Будапешта десятки тисяч людей вийшли на масштабну демонстрацію проти уряду прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Про це повідомляє The Guardian. Віктор Орбан, своєю чергою, є великим любителем цара РФ Владіміра Путіна. Відомо, що мітингувальники пройшлися до парламенту, скандуючи «Ми не боїмося» і «Орбан, іди у відставку». Багато з них несли угорський прапор або були вбрані в одяг у червоно-біло-зелених кольорах. Організатором демонстрації є 43-річний Петро Мадяр, колишній чоловік екс-міністерки юстиції Орбана Юдіт Варги. Мадяр нещодавно опублікував аудіозапис, на якому Варга нібито підтверджує змову угорських урядовців з метою приховування корупції. Ймовірно, це стало однією з причин мітингів.